Я думаю, що важко прогнозувати дії Путіна, так само, як важко прогнозувати дії шизофреніка. Він може вчинити те, чого нормальна людина абсолютно не чекає. Але якщо говорити про те, що відбуваються ці так звані звинувачення в організації терактів в Криму, то що немає нічого нового під сонцем. Давайте згадаємо, з чого Сталін почав у лютому 39-го року війну проти Фінляндії. Начебто фіни, фінська воєнщина, як писала тодішня радянська преса, підступно обстріляли війська там Лінінградського фронту. А потім після перебудови відкрили архіви і виявило, що війська Лінінградського фронту самі себе обстрілювали. І Сталін використав це для початку війни проти Фінляндії. Давайте згадаємо, коли Гітлер напав на Польщу. Приводом формальним до оголошення війни проти Польщі було напад начебто польських військових на радіостанцію в німецькому містечку Глейвіц. А виявилося потім архіви після Великої Вітчизняної війни, що есесівці передягнулися у форму польських військових і напали самі на себе. Тобто те, що сьогодні робить Путін, він робить все те саме, що роблять інші розпалювачі війни. Фактично жертву агресії робить винною у розв'язанні війни. На засіданні G20 у Китаї мало б обговорюватись питання України в рамках нормандського формату. Путін з нього вийшов. Путін фактично дезавуював нормандський формат переговорів. Нагадаю, нормандський формат – це Франція, Німеччина, Росія, Україна. Це те, проти чого ми завжди виступали. Я про це скажу далі. І Путін фактично шукає способи вийти з мінських домовленостей. Тому що сьогодні Україна зі свого боку, хоч ми не підтримуємо мінські домовленості, але Україна зі свого боку по мінських домовленостях виконала більше, ніж досить. Зміни до Конституції в першому читанні прийняли, закон про амністію терористам прийняли, хоча він, слава Богу, не підписаний. Закон про так званий особливий статус прийняли, а Росія не зробила нічого. І Путін, використовуючи ці так звані теракти в Криму, намагається просто вийти з мінського формату. Що ми вважаємо діяти треба в цій ситуації? Перше, Україна, знаєте, китайська приказка каже, да, що будь-які виклики – це криза з одного боку, а з іншого боку – можливості. От ми повинні використовувати цю кризу для того, щоб отримати нові можливості. Я наполягаю на тому, причому тривалий час, що переговори щодо збереження територіальної цілісності України, щодо гарантування суверенітету і незалежності України, мають відбуватися в форматі Будапештського меморандуму. Тобто ті сторони, які в 94-му році підписали Будапештський меморандум, де в обмін на здачу нами третього ядерного потенціалу в світі гарантували нам повагу до суверенітету, недоторканності, то що вони сьогодні повинні виконувати свої гарантії. Це Сполучені Штати, це Велика Британія. Росію не беремо в розрахунок, тому що її гарантії не варті паперу, на якому написані. Це Китай і сьогодні, ну, або Євросоюз, або Німеччина. От в якому форматі мають відбуватися переговори. Щодо терактів в Криму, я думаю, що весь світ бачить і розуміє, що ну не можуть бути українські спецслужби, українське головне управління розвідки, не українського головного управління розвідки. Це шито білими нитками. Гітлер в 33-му році підпалив Рейхстаг, щоб розправитися з політичними опонентами. Сьогодні Путін фактично бере, організовує, путінська влада організовує провокації для того, щоб знайти привід або для відновлення бойових дій проти України, або, наприклад, як спосіб тиску напередодні початку нової сесії парламенту для того, щоб заставляти нас приймати закон про вибори на окупованій частині Донбасу, а інакше, як натякають нам у Москві, що вони перестануть контролювати армію ДНР, і там може піти в наступ. Тільки ж ми пам'ятаємо, з кого складається та армія так званої ДНР. Це російська зброя, це російські командири, це російські військовослужбовці. Але, слава Богу, що світ трохи почав тверезіше дивитися на заяви Кремля. І вони розуміють, що всі ці заяви, особливо коли по відношенню до України, агресор, який окупував нашу територію, розказує, що ми робимо теракти. Ну, який дурак знайдеться, ну, абсурд, щоб да. у це повірити? Треба бути циніком, жорстоким, щоб казати, о, Росія правильно. Водночас, всі ці історії показують одне. Нам немає ні на кого сподіватися, крім на самого себе. Зверніть, Рада безпеки ООН так і не прийняла жодного рішення, тому що є право вето Росії. Те саме, так звані глибокі заяви, де глибокі висловлюються співчуття і занепокоєння, вони як і ще більше хочуть зближуватися з Росією. Штайнмаєр каже, треба зближуватися.
Я з повагою ставлюся до наших німецьких партнерів, але я думаю, що їм треба поміняти міністра закордонних справ. Бо схоже, що після відставки цей міністр, як колишній міністр Штенмаєр, після відставки, очевидно, як і колишній канцлер ФРН Шрьодер, буде десь працювати на черговому північному потоці 2 в якості консультанта. От про що мені говорять його заяви. Я з вашого дозволу закінчу. Значить, вся ця історія з кримськими заявами показує, Путіну для початку війни не треба ніяких приводів. Для диктаторів вони можуть шукати приводи, можуть не шукати. Тому вихід один – не сподіватися на заяви Євросоюзу чи міжнародної спільноти, які нам нічого не дають, а сподіватися тільки на себе, використовувати кожен день для посилення власної армії, для посилення власної безпеки, для посилення власної дипломатії. Це можливо лише за однієї умови, коли Україна буде економічно сильна.